Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Усе через негоду. У Дніпрі після чергової зливи обвалилася частина Січеславської набережної. Покриття зруйнувалося на ділянці між фестивальним причалом та Монастирським островом. Цеглини та плитка посипалися прямісінько у воду. За попередньою інформацією, комунальників постраждалих немає. Місце огородили сигнальною огорожею, причину обвалу встановлюють. За словами заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, ремонтні роботи обійдуться місту в понад 2 мільйони гривень. В результате больших ливней отпала, будем говорить так, плитка гранитная, которая была с наружной стороны. И в результате того, что на нее в советские времена изготовили опирание гранитными плитами, то есть забор упал вместе с отделочной плиткой. То есть у нас сегодня начались работы. Я думаю, в течение 10, максимум 15 дней мы все устраним. Розбиті вікна, зіпсовані сидіння та розписані салони. У Дніпрі від рук вандалів страждає громадський транспорт. Зіпсоване майно відновлюють коштом бюджету громади. Зокрема, у 2020 році з міської скарбниці витратили на це 8 мільйонів гривень. Деталі у наступному сюжеті. Вандалізм у громадському транспорті – нагальна проблема чи поодинокі випадки? Ми поцікавилися на зупинках у дніпрян. Ну, є, буває, що нормально так розписано. Ну, останнє час не стало бачити цього. Раніше якось було сильніше, а зараз, може, гоняють за це, я не знаю. Розбитих стекол точно не наблюдала, а надписи, ну, реклама в основному. Останнє час ні, не часто. А ось комунальники кажуть, стикаються з випадками вандалізму часто і густо. Розбиті вікна, розписані маркерами вагони, подряпини на склі – найчастіші прояви вандалізму у громадському транспорті. Інколи через пошкодження вагони доводиться навіть знімати з маршруту. У департаменті транспорту підрахували збитки через вандалів. Тільки торік це обійшлося міській скарбниці у 8 мільйонів гривень. Деякі з них ми змогли знешкодити вандалів, тобто віднайти їх, і зараз притягуємо до відповідальності адміністративної. За 2018-2020 рік понад 100 тисяч сплатили вандали за спорчений рухомий склад. Але треба розуміти, що адміністративно дуже важко притягати до відповідальності. У третьому трамвайному депо кажуть, написи на обшивці, пошкоджені сидіння, наліпки, гумки. Звичне явище. Лагодити та прибирати доводиться оперативно. Від вандалів страждає і дніпровський метрополітен. У порівнянні з 2020 роком збитки на ремонт зіпсованих елементів зросли вдвічі, кажуть у підземці. Перше, наперво, це биття скла. Друге, звісно, і по важливості, це, безумовно, фарбування вагонів. Третє, вже таке мілке, ліплять жуйки на мраморні плити, десь мазнуть фломастером, а воно з мрамора дуже погано відшкрябується. За псування комунального майна розплачуються самі ж дніпряни власними податками, нагадують чиновники. Крім того, за такі необачні дії передбачені адміністративна або ж навіть кримінальна відповідальність. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин в Україні подовжили до кінця літа, але обмеження пом'якшили. З такою ініціативою виступило Міністерство охорони здоров'я, бо епідситуація поліпшується, а вакцинація набирає обертів, і нині вся країна в зеленій карантинній зоні. Захворюваність іде на спад 8-й тиждень поспіль. Зараз реанімаційні ліжка завантажені на 29%, ліжка з киснем на 15%, апарати ШВЛ на 7%. Виписки перевищують госпіталізацію майже вдвічі, тому МОЗ розробили пропозицію, які нададуть українцям та бізнесу більше можливостей для відпочинку, роботи і подорожі. Водночас, якщо ситуація погіршуватиметься, відомство оперативно реагуватиме і вводитиме жовтий, помаранчевий або червоний рівні епіднебезпеки. Ми плануємо скасувати вимоги щодо заповненості залів, дозволити повноцінне функціонування спортзалів, а також спростити процес проходження кордону після повернення з літніх відпусток. Проте ми повинні залишити основні протиепідемічні обмеження, зокрема, обов'язковість масок в громадських будівлях і в транспорті, а також відповідальне ставлення до дотримання фізичної дистанції і не забувати про гігієну рук.
Два новенькі сквери відкрили у Кам'янському. Обидва – у дворах багатоповерхівок по вулиці Матросова та Васильківській. Раніше там були пустирі, тепер же комфортні зони відпочинку. На відкритті скверів побували і журналісти відкритого. Новенькі альтанки, гойдалки та лави так облаштували ділянку у дворі на вулиці Васильівській. Місцеві кажуть, у цьому районі обмаль дитмайданчиків. Тож тут гулятимуть не лише дітлахи з навколишніх будинків, а й вихованці дитсадка «Жар-птиця», що розташований неподалік. На території цього містечка ДДТЦ, яке трошки таке, воно як відділене від міста, тому для нас це дуже важливо і для нас це дуже цінно. Дітям хочеться після садочка погуляти ще з батьками, які мають можливість посидіти, які мають можливість спостерігати за своїми дітьми. На честь відкриття скверу для дітлахів влаштували свято, пригощали цукерками та розважали танцями. Жодної згадки про те, що раніше тут був пустир і у сквері на вулиці Матросова. Тут уклали нові доріжки та облаштували зону дитячого дозвілля, а клумби та дерева оздобили квітами. Вже встиг випробувати новенький майданчик і маленький Сашко. Його бабуся, пані Надія, ділиться. Онуку тут усе до вподоби. Любить кататися, любить спускатися там, скаче, любить тут грати. На відкриття нового скверу зібралися дітлахи чи не з усіх навколишніх багатоповерхівок. Їх розважали аніматори, проводили конкурси та влаштовували танці. Не забули й про солодке. Дякую за мороженое. Обидва сквери облаштували коштом бюджету Кам'янського. Витратили 600 тисяч гривень. Роботи почали ще півроку тому. Завершити будівництво раніше завадила погода. В цьому році у нас також в планах відкрити сквер по вулиці Ухтомського на соцгороді і також закінчити реконструкцію Лівобережного парку. Ми все робимо для того, щоб створити жителям нашого міста, які дуже багато і важко працюють, комфортні умови, як для дорослих, так і для дітей, так і для жителів, які вже в даний момент знаходяться на заслуженому місці. Загалом у Кам'янському за останній рік осучаснили понад два десятки парків і скверів. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Відзначили за заслуги. На Дніпропетровщині мешканцям регіону вручили державні нагороди за професійність та відданість справі. Серед відзначених – актор, директорка Дніпровської школи, робітниця гірничо-збагачувального комбінату, один з ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вони отримали почесні звання та ордени за заслуги. Мені подобається все в моїй роботі. Подобається, по-перше, дитячі посмішки. Це ніколи ти не постарієш, ніколи ти весь час ти в драйві, весь час ти сучасний, весь час ти від дітей знаєш щось нове, цікаве. Це радує те, що звернули увагу, що нагороджують. Це дає іще прилив сил тих, щоб спілкуватись, щоб працювати в цьому направленні, так і безпосередньо робити те добро і допомогу беззахисним. І навчання дітей, і розвиток молоді, їх творчості у наших обласних театрах, а також захист України ще в далекому 1986 році у Чорнобилі, а також велике виробництво на Дніпропетровщині – це все вклад тих людей, які сьогодні отримали державні нагороди. Сонячне затемнення. Сьогодні в небі можна спостерігати рідкісне природне явище, яке астрономи називають вогняним кільцем. Затемнення буде кільцеподібним. Усе тому, що місяць під час проходження між нашою планетою і Сонцем закриє світило не повністю. Через це й утвориться яскравий ореол. Максимальної фази затемнення досягне у 13 годині 41 хвилину за київським часом. І завершиться десь у 14:30. Його можна буде побачити в усій Україні, окрім Криму, частини Херсонської, Одеської та Миколаївської областей. Наступне затемнення – за 18 років – 21 червня 2039 року. На цю годину в мене все. Бажаю наснаги та щирих посмішок. А більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим. Хай щастить!